Мої вітання на календарі середа, 14 серпня, в ефірі програми «Час». І про головні події цієї доби разом з колегами готові вам вже розповісти. Засідання виконкому обговорили нагальні питання. Патріотичний флешмоб, кікімори для захисників, ретрит для військових, відпочинок для душі та тіла. Європейський Союз підтримує боротьбу народу України з російськими загарбниками, зокрема і операцію на Курщині. Про це заявив віце-президент Європейської комісії, високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель у мережі X. Зокрема, високий представник ЄС обговорив з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою останній розвиток подій на фронті та контрнаступ у Курській області РФ. Я підтвердив повну підтримку Євросоюзом боротьби народу України. Путіну не вдалося зламати український опір проти його необґрунтованого вторгнення. І тепер він змушений відходити вглиб російської території, сказав Борель. Зі свого боку, Кулеба під час розмови із Борелем зосереджувався на кроках, спрямованих на розширення співпраці між Україною та ЄС у сфері виробництва та постачання озброєнь. Генеральний штаб повідомляє, що повітряні сили Збройних сил України знищили російський винищувач-бомбардувальник Су-34 у ніч проти 14 серпня на території Курської області, а сили оборони продовжують наступ у Курській області РФ. Бійцям вдалося взяти під контроль ще одне село. Йдеться про село Плехове. Про це повідомляє боєць Збройних сил України 3-ї окремої штурмової бригади Владислав Дацик. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський після розмови з головкомом ЗСУ Олександром Сирським повідомив, що під контролем України перебувають 74 населені пункти Росії. Військовозобов'язаним чоловікам за кордоном, які не оновили військово-облікові дані, не будуть видавати та обмінювати водійське посвідчення і реєструвати транспортні засоби. Йдеться у постанові Кабінету міністрів 13 серпня. Відповідно до постанови, громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, стосовно яких у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів відсутня інформація про оновлення персональних даних, не будуть надаватися такі адміністративні послуги. Приймання документів для отримання адміністративних послуг з обміну посвідчення водія, у тому числі виданого вперше, або отримання його після втрати чи викрадення. Також приймання документів щодо державної реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку транспортних засобів. Також чоловікам міжнародні поштові відділення не пересилатимуть посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Ресайклінг від Міноборони поповнили державний бюджет, переробивши знищену техніку. Відомство накопичило 1000 тонн металобрухту із вмістом дорогоцінних металів, а саме 100 кілограмів золота, 1900 кілограмів срібла та 25 кілограмів платини. За словами начальника управління відчуження та утилізації надлишкового військового майна полковника Олега Коваля, за 7 місяців 2024 року Міноборони отримало від переробки дорогоцінних металів 24,7 мільйони гривень. До кінця року планується отримати ще не менше 18 мільйонів гривень. Понад 40 питань розглянули сьогодні на черговому засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Розглянули питання, які стосуються опіки, погодження проєктів благоустрою, надання паспортів відкритих літніх майданчиків, нові доступні послуги у ЦНАПі, а також питання, які стосуються неповнолітніх. Про все у подробицях. За мить. Умови конкурсу з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування підтримали сьогодні на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Ми очікуємо восени прибуття чергової партії комунального транспорту і іншого шляху, як через конкурс, виконувати перевезення пасажирів немає. Тобто ми розробили нові умови конкурсу, враховуючи також зміни у законодавстві, які відбулися протягом останнього часу. Ну, серед таких важливих, скажімо так, важливих питань, що охоплюють ці умови конкурсу, це питання щодо забезпечення перевезення осіб з інвалідністю. Збільшується кількість рухомого складу, який необхідно бути на кожному маршруті. Також законодавець вніс зміни у чинне законодавство у плані забезпечення доступності пільгової категорії громадян системою електронного квитка.
Також члени виконкому вирішили покращити харчування пацієнтів лікарень міста. Зокрема, затвердили під час засідання програму покращення харчування пацієнтів при проходженні стаціонарного лікування у міській лікарні на 2024-2026 роки. Документ у подальшому внесуть на розгляд сесії міської ради. У нас пройшла реформа медичної галузі, об'єднання наших медичних закладів, і сьогодні ми прийняли програму покращення харчування у наших закладах з наступного року, 2025 року. Це будуть передбачені кошти для того, щоб ми покращили харчування в наших медичних закладах. Це стосується абсолютно всіх пацієнтів. У нас є окрема програма про харчування військовослужбовців, які перебувають зараз на лікування, а це йде програма про покращення харчування. Це будуть додаткові кошти для того, щоб покращити харчування у всіх медичних закладах пацієнтів, які перебувають на лікуванні. Перелік послуг, які можна отримати у ЦНАПі, доповнили послугами, що надаються департаментом соціальної політики. А саме, встановлення статусу постраждалого учасника Революції Гідності, позбавлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, таке рішення теж затвердили під час виконкому. У нас є понад 300 видів адмінпослуг, які надає наш центр надання адмінпослуг. Ще буде одна послуга – це можливість вклеїти фотографію при настанні 45 років. Натомість низку послуг ЦНАП у зв'язку зі змінами у законодавстві більше не надаватиме. Зокрема, переоформлення гірничого відводу для розробки родовищ корисних копалин місцевого значення, видача дозволу та його анулювання на вивезення видавничої продукції, що має походження або виготовлена та або вивозиться з території держави-агресора тимчасово окупованої території України. У НБУ спрогнозували, коли набудуть чинності обмеження переказів з картки на картку. Про це сказав заступник голови НБУ Дмитро Олійник. За словами Олійника, обмеження почнуть працювати за місяць після того, як Національний банк про них оголосить публічно. Оголошення може відбутися 15 серпня, відповідно рішення набуде чинності 15 вересня. НБУ планує встановити обмеження на рівні 100 тисяч гривень на місяць на вихідні платежі. Ця сума не враховуватиме перекази волонтерам. Нагадаємо, голова Нацбанку Андрій Пишний повідомив, що рішення щодо обмеження переказів буде фіналізовано цього тижня. Обговорювався варіант встановити ліміт у 100 тисяч гривень та 30 операцій на місяць для одного рахунку. Обікрали Міноборони на майже 12 мільйонів гривень на початку повномасштабної війни. Затримали організаторів схем розкрадання грошей на державному замовленні Міноборони динамічного захисту для танків Збройних сил України у березні 2022 року. Екс-керівник державного підприємства та його головний бухгалтер вирішили за рахунок державного контракту отримати незаконний прибуток. Штучно завищили вартість замовленої продукції, а отриману різницю вивели у тінь. Тепер можуть сісти за це за крати на 12 років. У храмі Успіння Богородиці відбувся чин похорону та прощання із полеглим героєм Бурдак Сергієм. Штаб-сержант посмертно, інспектор прикордонної служби 3-ї категорії, кулеметник кулеметної групи підтримки відділу прикордонної служби Сартана прикордонного загону загинув 29 березня 2022 року під час оборони Азовсталі. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі та побратими. Сергій Бурдак – захисник України, що віддав за незалежність держави та свого народу власне життя. Сьогодні у храмі Успіння Богородиці воїна провели рідні, друзі, побратими та всі небайдужі. Сьогодні здійснюється чин поховання штаб-сержанта Бурдака Сергія Петровича, який був призваний в 2019 році на контракт до 1-го прикордонного загону Східного регіонального управління. На початку повномасштабної війни в березні місяці виконував бойові завдання в Маріуполі на Завсталі. Там і загинув. Тіло не вдалося тоді евакуювати. По обміну тіло прибуло, здійснилася ідентифікація. І на даний час сім'я проживає в місті Мукачеве, здійснюється чин поховання. Також був нагороджений орденом за мужність 3-ї ступені посмертно. Захисник родом з Київської області. Згодом сім'я переїхала до Маріуполя, де, власне, він навчався в школі. Вступив до училища та потім до технікуму. Потім проходив строкову службу у місті Болград Одеської області у повітряно-десантські війська. Після строкової служби пішов працювати на завод імені Ілліча у місті Маріуполь. Працюючи на заводі, паралельно здобував освіту в Харківському національному університеті і отримав диплом спеціаліста за спеціальністю управління персоналом. У 2019 році пішов на службу за контрактом в Донецький прикордонний загін, військова частина 99-37, спеціальний загін Сартана.
У 2022 році під час повномасштабного вторгнення Сергій Бурдак обороняв місто Маріуполь. У березні, виконуючи бойове завдання, отримав важке поранення унаслідок мінометного артилерійського обстрілу з боку противника. Ми з вами прощаємось із воїнами, які захищали Маріуполь. Це був тільки початок війни. Це були найтяжчі такі дні, коли наша Україна, наша держава, вона стала на захист своєї землі, рідної землі, щоб не допускати цього ворога, який прийшов на нашу землю. У чоловіка залишилась любляча дружина та двоє діток. У цю гірку мить поділяємо горе рідних та близьких нашого захисника та схиляємо голову у глибокій скорботі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Мати облила 10-річного сина бензином, а співмешканець підпалив. Нові деталі резонансного вбивства на Закарпатті. У травні 2024 року на Закарпатті 10-річний хлопчик загинув від отриманих опіків. Підозрюваного у смертельному травмуванні дитини взяли під варту. Попередньо йшлося про те, що дитина випадково підпалила себе через необережне поводження з вогнем. Однак у ході розслідування стало відомо, що до вбивства причетний 33-річний співмешканець матері хлопчика. Нині ж стало відомо, що до вбивства причетна також і мати хлопчика. Жахливий злочин стався 13 травня у селі Серне на Берегівщині. Слідством встановлено, що жінка, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння під час сварки з своїм малолітнім сином, діючи умисно з метою заподіяння тілесних ушкоджень, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, їх караність, облила останнього паливно-займистою сумішю. Її співмешканець підпалив одяг дитини. Хлопчика було доставлено до обласної лікарні із термічними опіками 80% поверхні тіла. Медики намагалися врятувати хлопчика, однак 15 травня він помер у медичному закладі. За цим фактом співмешканцеві матері малолітнього повідомлено про підозру, його взято під варту. Утім, жінка також підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, що відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжких злочинів, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Наразі стосовно підозрюваної встановлено запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із покладенням обов'язку заборони залишати місце постійного проживання. Слідство у справі триває. Українські прикордонники затримали у Карпатах двох чоловіків, які намагалися втекти горами до Румунії. Для маскування ухилянти одягнули штани-кікімори та камуфльовані футболки. Про це повідомила прес-служба ДПСУ. Зазначається, що втікачі дісталися майже до самого кордону. Прикордонники розповіли, що ухилянтів помітили, коли їм до перетину кордону залишалося всього 50 метрів. Їх затримав прикордонний наряд. При цьому мандрівники добре підготувалися. Щоб бути непоміченими серед лісових хащ, вони одягли спеціальний камуфльований одяг. Особливо потішили прикордонників штани кікімори ухилянтів. На затриманих склали протоколи про адмінправопорушення, справу скерували до суду. У місті Іршава сталася резонансна крадіжка. Листоноша, якому довірили перевозити грошові кошти, привласнив собі майже 30 тисяч гривень. Про це йдеться у вироці суду. За даними слідства, 6 квітня працівник Укрпошти, скориставшись службовим становищем, викрав гроші з автомобіля підприємства. Суд визнав чоловіка винним у крадіжці та призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Однак, з огляду на обставини справи та визнання вини, суд вирішив звільнити його від відбування покарання з іспитовим строком на 1 рік. Волонтерки організації «Маскувальні сітки Мукачево» отримали замовлення від військовослужбовців на сотню кікімор. Жінки вже сплели понад 30 замовлень. Та аби привернути увагу громадськості до необхідності допомогти нашим захисникам, вирішили влаштувати на центральній площі міста патріотичний флешмоб та зібрати кошти на тканину для плетіння. Продовжить тему Дарина Шафар. Одягнули власно сплетені кікімори та вийшли на центральну площу міста. Волонтерки організації «Маскувальні сітки Мукачево» отримали замовлення від військовослужбовців на сотню кікімор. Жінки вже сплели понад 30 споряджень. Та щоб привернути увагу громадськості до необхідності допомоги нашим захисникам, вирішили влаштувати на центральній площі міста патріотичний флешмоб та зібрати кошти на тканину для плетіння. З самого початку ми назвали цю акцію «Кікімора в косметичці». Тобто це як така ж косметичка – це суто жіночий атрибут. І саме такою роботою займаються суто жінки.
І кожен день, де б вони не були, вони мають біля себе цей ножниці, тканинку нарізати і плести. Це дуже зручно плести там на природі, відпочиваючи з подругами. І тому це саме цей формат, він дуже добре зайшов всім мукачівцям і жителям району, і області, тому що це не лише Мукачево, це і інші міста. Пані Ніна акцію підтримала, адже систематично допомагає нашим захисникам. Каже, маленьких донатів не буває. Помагаємо, да. Хай Бог дає їм сили, здоров'я, кріпості. Дякую. Ой, хай їх Божа Мати охороняє, Ісус Христос, хамін, здоров'я посилає. І мир на землі хай буде. І слава героям. І Україна буде наша Україна, рідна Україна. Кількість охочих плести маскувальні сітки та чугайстрів на Закарпатті знижується, а попит збільшується, кажуть волонтерки. Ми хочемо про те сказати, що люди, щоб долучались або до донаторства, або до самого процесу плетіння сіток, бо не вистачає рук, а їх треба дуже велика кількість. І це можна робити або вдома, або долучатись до центру плетіння маскувальних сіток. Самі волонтерки-майстрині кажуть, що плести кікімори не складно. Якщо людина приходить до організації та проявляє цікавість, вони з радістю всьому навчають. Та не дуже, це не багато. Руки, це все робиться такі, робиться руками, і всі ж жінки, ми ж такі в'язальщиці всі, так? Ми ж всі в'яже, жіночка, кожна жіночка в'яже. І тому це не дуже довго, це не дуже довго. Це там, ну, наприклад, да, за півгодини можна навчитися цю сітку плести. Це було б бажання. Було б бажання, а так і я навчу, дівчата навчать, хто плете, всі йдуть на зустріч. За всі зібрані кошти волонтерки планують придбати спандбонд – спеціальну вологостійку тканину для плетіння чугайстрів. На будівлі Ужгородської міської багатопрофільної клінічної лікарні встановлять сонячні панелі. Це стане можливим завдяки відбору проєкту в межах транскордонної програми, який реалізовуватиметься за кошти Європейського Союзу. Встановлення сонячних панелей забезпечить стабільне енергопостачання лікарні, дозволяючи надавати медичні послуги безперебійно, навіть під час можливих відключень світла. Це, у свою чергу, гарантує, що пацієнти отримуватимуть необхідну допомогу попри енергетичну кризу. Закарпатець намагався продати срібні римські злитки, яким близько 1700 років. Житель Хустського району намагався продати один із срібних злитків часів Римської імперії через інтернет-майданчик. Як зазначають у прес-службі Закарпатської обласної прокуратури, на оголошення закарпатця натрапив співробітник Національного музею, який повідомив про злочин органи прокуратури. Під час обшуку вдома у продавця виявили ще два оригінальні римські срібні злитки, датовані 306-337 роком. Кожен із них важить по 342 грами, а вартість усіх становить майже 3,5 мільйони гривень. Чоловіку повідомили про підозру за фактом незаконного привласнення скарбу, що має особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність. Йому загрожує штраф, виправні роботи або до 6 місяців арешту. Унікальний скарб із трьох срібних римських злитків передали Національному музею історії України. На Мукачівщині відбувся ретрит для військовослужбовців, котрі отримали поранення і травми, захищаючи кордони України від російського агресора. Програма заходу включає у себе відпочинок на природі, смачні страви закарпатської кухні та психоемоційне розвантаження. Участь у програмі для захисників повністю безкоштовна. Подробиці за мить. Чисте повітря, мальовничі краєвиди, можливість усамітнитися і відпочити від міського шуму. На Мукачівщині відбувся ретрит для військовослужбовців, які отримали поранення і травми, захищаючи кордони України від російського агресора. Завдяки нашим благодійникам ми вже другий раз вивозимо наших хлопців на відпочинок. Ми дуже вдячні нашим благодійникам Яну Гусику і Мілану Шемі, які проживають в Чехії і допомагають нашим на благодійній основі, допомагають нашим воїнам і підтримують наш проект «Допоможи воїну». Ми дві організації «Ромодром» і «Волонтери Закарпаття» об'єдналися для допомоги, для підтримки, для такої духовної реабілітації наших воїнів. Тому що в цей важкий час ми маємо всі об'єднатися, відкрити серце нашим ветеранам і нашим воїнам. Особливістю цього ретриту стало те, що тут зібралися ветерани трьох війн. Ветерани Афганської війни, ветерани АТО та повномасштабної російсько-української війни та їхні родини, кажуть організатори. Участь в програмі для захисників повністю безкоштовна. Такі заходи
вкрай важливо проводити, тому що наші воїни, наші хлопці пройшли дуже важкий шлях. Вони спочатку нас обороняли, були в постійному пеклі. Зараз вони проводять свої дні в палатах. Це не один, не два дня, це місяці. Тому їм важливі ці виїзди, це зцілює їх психологічне здоров'я, дуже гарно відгукується на їхньому одужанні. Ми їм підготували зранку бутерброди, тепер шашлик у нас, салати, напої, водичка, кола. Все для них, щоб почувалися не в палаті, знаєте ж, літо, жарко, а так на такому воздусі це дуже чудово. І дай Бог, що це не в останній раз. Будемо продовжувати. Стараємося допомагати так же само, як і то хлопці, я з нашої організації, які воюють. Тому разом з цими хлопцями сюди прийшли, щоб відсвяткувати маленьку реабілітацію, віддихнути до мирного життя, щоб хлопці маленько відчули себе. Пан Валерій – ветеран афганської війни. Як ніхто інший, розуміє військових, які повернулися з фронту. Каже, такий відпочинок вкрай необхідний для відновлення душевної рівноваги. Прийшли хлопці трошки віддихнути, їм треба малося розслабити, тому що після такого, як вони прийшли, то все мало-мало, дуже важкувато. А так маленько в общому, на природі, у компанії, як-не-як розслабляються. Ми знаємо по собі, ми теж коли після Афгана, теж саме нараз, теж саме було важкувато пристосуватися до цієї обстановки. А так от, збираємося, кожен місяць ми все збираємо всі в місті, афганці. І от так общаємося, і от так продовжуємо далі жити. Ветерани ж зізнаються, що ці зустрічі за досить короткий час перетворили натовп незнайомих людей на коло однодумців та навіть друзів. Я знаходжуся зараз на цьому прекрасному озері з цими моїми побратимами. Дякуємо волонтерам нашим, що вивезли нас на цей відпочиночок. Ми так добре себе почуваємо, тут дуже гарно, красиво. Дякуємо, що вони так для нас старалися. Подобається. Дуже красиво. Нас волонтери вивезли на ставочок. Я побачив воду, вудку взяв в руки. Це дуже приємно. Організатори щиро сподіваються, що відпочинок дав можливість українським захисникам та їхнім рідним не лише побути у дружній атмосфері, але й відпочити в спокої та безпеці. І взяти собі сил, ідей та натхнення для того, щоб продовжити шлях відновлення. 5 серпня англійці Ед Тап, Хіт Райан та австралієць Генрі Єц вирушили у подорож протяжністю 3200 кілометрів заради українських дітей, які постраждали від війни. Спортсмени вже благополучно проїхали Прагу, а перед тим Бельгію та Німеччину. Наразі вони вже у Польщі, через 2-3 дні будуть у Мукачеві. Про це розповів наймолодший з марафонців австралієць Генрі Єц. Метою благодійної акції є збір коштів для українських дітей та прояв солідарності з Україною. Чоловіки поставили перед собою визначну та благородну мету – проїхати через 8 країн за 12 днів. За його словами, подорож розпочалася у британському місті Шеффілд, де Ед Тап прийняв у себе вдома 3 українські родини після початку повномасштабного вторгнення. Генрі розповів, що все відбувається досить цікаво та добре. На шляху знімають красу та історію Західної Європи, оскільки велосипедист також є професійним фотографом. Він додав, що фінальною точкою дистанції у понад 3 тисячі кілометрів має стати місто Мукачево. Завітають перед цим в Ужгород, а якщо не буде обстрілів, тоді поїдуть у Київ. Як зазначено на сайті з донатами, наразі зібрано вже 4 770 доларів. Що ж, таким побачили день 14 серпня, мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Бережіть себе та своїх близьких і традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!